Сьогодні прекрасний сонячний день. Боже, як я люблю це життя, ви собі навіть не уявляєте. Сьогодні 13. Пам'ятаєте, як я був закоханий у це число? Василь Стус, Павло Тичина, Остап Вишня. Про письменників розстріляного відродження розповіли у виставі «Народжені бути вільними». Михайло виконав роль Володимира Сосюри. Чи схожий я? Мені здається, що по темпераменту, мабуть, так. Тому що Сосюра Володимир, він був таким компанійським, веселим. Він завжди збирав багато людей навколо себе, співав пісні, розважав. Душа компанії. Ви нащадки катів! І ми знайшли сліди ваших страшних злочинів! Ми покажемо їх тому світу! Спочатку акторська команда складалась лише з дівчат. Однак пізніше зрозуміли, що розповісти історію повністю не вийде без основних героїв подій. І це треба було заново все писати, все робити, все створювати. І коли ти піднімаєш один пласт, звідти з'являється інший пласт. І потім ми зрозуміли, що ми хочемо говорити зовсім на іншу тему, про інше говорити. Підготовка до вистави тривала декілька місяців. У нас вистава починала готуватись з того моменту, як ми починали збирати матеріал. Бо матеріалу треба було багато опрацювати, знайти теми, знайти всі ці найпотаємніші історії цих поетів, того самого режиму і так далі, для того, аби все це звести. Христина виконує роль чекістки. Дівчина ділиться, грати щиру закоханість в режим було непросто. Моя героїня – це права рука режиму. Це помічниця, і так як режим не хоче робити все власними руками, він робить все чужими, а власне моїми руками, моєї героїні. Затамувавши подих, глядачі невідривно спостерігали, як на сцені ожили персонажі, про яких всі знають лише з книжок. Переконані, саме таких вистав наразі потребує суспільство. Тому що українці мають знати історію нашої країни і мають знати, що ми народжені бути вільними. Вистава відбулася в межах проєкту «Віднова.UA», який наразі проходить у Дніпрі. А сьогодні та віднова, яку ми вселяємо в душі наших учасників, дуже важливо, аби вона перегукувалась і перетинала з історичним аспектом розвитку української держави і віднови української державності, української ідентичності. Це історія про війну, яка триває понад 100 років по сьогоднішній день. І саме нам випала доля її завершити.